Двічі порушили тишу. На лінії розмежування ворог обстріляв населені пункти поблизу Луганського. Про це повідомляють у штабі ООС гатив зручного протитанкового гранатомета та стрілецької зброї. А біля Авдіївки українські захисники помітили безпілотник. Безпілотник противника було подавлено українськими засобами радіоелектронної боротьби, що унеможливило його подальше використання. Ворожі провокації не становили загрози, тому наші воїни вогонь у відповідь не відкривали.